Землетруси, повені, цунамі та глобальне потепління на 5 градусів. Землю лихоманить від людей. Викиди в атмосферу за останніх 7 років досягли рекорду – зросли на 2%. І якщо в світі щогодини встановлюють 30 тисяч сонячних панелей, то Україна і досі залишається в кам'яному віці. Як енергія впливає на екологію, а екологія впливає на людину, йшлося у Центрі енергоефективності під час відкриття днів сталої енергії. Такий захід у Хмельницькому організовують вп'яте. Цього року акцент зробили на проблемі поводження з твердими побутовими відходами. У 2015 році місто приєдналося до європейської ініціативи «Угода мерів», і щороку ми проводимо такі популяризаційні заходи з питань зміни клімату, енергоефективності, щоб привернути увагу. У нас є чудовий проект, це «Розумне довкілля міста Хмельницького», і ми будемо популяризувати саме цей проект. Він полягає в тому, що ми плануємо до 2020 року почати будівництво нового сміттєпереробного комплексу на території міста Хмельницького, і для цього всі виконуються дії, необхідні для того, щоб запустити цей проект і зробити його реальністю для міста Хмельницького. Рік тому Хмельницька міська рада затвердила концепцію системи енергетичного менеджменту. Щоденний моніторинг споживання та зміна поведінки користувачів – один із напрямків. З року в рік ми вводимо нові потужності, там басейн минулого року, на початку цього року був введений в експлуатацію. Два дитячих садка фактично, але загалом споживання міста ні щодо води, ні щодо електроенергії не зростає. Тобто вводяться нові потужності, але за рахунок того, що ми заощаджуємо те, що ми споживаємо, ми маємо резерв і потенціал для введення в експлуатацію нових потужностей без збільшення споживання. Впровадження сучасних енергоефективних технологій під час ремонту бюджетних закладів теж дозволяє оптимізувати споживання ресурсів і скоротити витрати. Майже рік тому в підлітковому клубі «Індиго» за кошти з міського бюджету встановили 7 теплових помп для обігріву приміщення. За один опалювальний сезон вдалося зекономити майже 5 тисяч гривень, а температура підвищилася до комфортних плюс 20. Таке ж обладнання на умовах співфінансування встановили і в дитсадку номер 24, тепер уже для гарячої води. Третину коштів виділили з міського бюджету. Проблема постачання гарячої води в нашому дошкільному закладі вже була багаторічною, тому що, щоб зробити бойлерну систему, у нас немає потужності, дуже слабка проводка по садочку. Тому на садочку в нас був лише один бойлер, а в садочку 6 груп. В серпні місяці нам встановили теплову помпу. Дійсно, зараз у нас гарячою водою забезпечені і помічники вихователів, вони миють посуд, прибирання, звичайно, стало комфортно і зручно. Також дітки миють ручки теплою водичкою, ми задоволені. Заміна обладнання харчоблоків на енергоефективне, індукційні плити, сковорідки, котли, пароконвектомати заощаджує кошти бюджетних установ. У дитсадку номер 8 два роки тому першими встановили індукційну плиту і вже за місяць споживання енергії впало на третину. Нині таке обладнання, що окупається за два роки, використовують в НВО номер 5 та новому дитсадку «Кобзарик». Це практика, яку потрібно спроваджувати в всіх закладах при заміні кухонного обладнання. Енергоефективність – це не лише бюджетна сфера. Це енергоефективність – це багатоповерхові житлові будинки, де потрібно працювати з головами ОСББ і з мешканцями, для того, щоб зрозуміти, що ціна в платіжках може бути зменшена не лише ціною на газ, але й заходами, які ви робите в вашому будинку. Це і програми, які міською радою реалізовуються. Так само, наприклад, ми сприяємо ОСББ для того, щоб вони підвищували свою інституційну спроможність. У рамках днів сталої енергії у Хмельницькому відбудуться еко-уроки, круглі столи, виставка арт-об'єктів зі сміття та покази еко-мультиків. 20 вересня захід завершиться міжнародною конференцією «Енергетична та кліматична трансформація в сталому розвитку міста». Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.